Едем. Відчуй життя без алергії. Сергій Лещенко, радник голови Офісу президента, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, я вас вітаю. День добрий. Добрий день. Хотіла про пропаганду, звісно, російською. Куди ж ми без неї? У нас останнім часом з'являються нові такі інформаційні вкиди, точніше інформаційні приводи, про які можемо говорити. Тут у нас і натяки на нову посаду Кадирова, і протести в Чехії, та і намагання вплинути на Рамштайн, який ось у четвер буде вже черговий. Ну і ще ця напівдетективна, без перебільшень, історія з МАГАТЕ, що приїхали за кілька годин, поїхали. Це все нові інформаційно-психологічні спеціальні операції, чи вони просто переставляють декорації? Та ні, ну в них багато є поля для маніпуляції спільної думки. Не все з них, я б сказав, є інформаційно-психологічними операціями. Тобто, ну, МАГАТЕ в такий спосіб працює. Ми тут можемо критикувати їх, це наше право, але це їхня модель. Вони її так обрали для свого мандату на українську територію. На жаль, тут не бачу, скажімо так, особливого впливу ІПСО. Але, звичайно, що стосується там пропаганди російської, то вона дуже активно працює на міжнародній арені. В Україні особливого ефекту немає, а от в світі, в країнах арабських, Латинської Америки, там, звичайно, більш ефективні вони, ніж на внутрішньому ринку України. Ну, от, власне, я згадала про протести в Чехії, не можемо не згадати, що там були дуже величезні, ну, достатньо масштабні антиурядові протести, але фактично вони були проросійськими. Там закликали проти співробітництва, значить, проти НАТО, за співробітництво з Росією, проти підтримки України, ну, тобто, фактично, та спонсоровані Росією. І питання в тому, що зараз настанням холодів, оцей сценарій так званої «руської зими», який намагаються Кремль просунути в Європі, враховуючи їхній енергетичний шантаж, наскільки вдало ці сценарії, на вашу думку, вони зможуть провадити в певних країнах? Ну і від чого, власне, залежить вразливість тієї чи іншої країни? Дивіться, я, до речі, вважаю, що ці протести, які вони зроблені, це теж не є ІПСО, а це є просто корупція політична, яка існує з боку Росії в європейській політиці, коли вони за рахунок багатотривалих відносин з певними партіями збудували собі філіали Єдиної Росії на території Європи, і ці політичні партії відстоюють їхні інтереси, і потім вони змогли певним чином вплинути на виборців, вийти на ці протести, організувати їх. Це фактично останній ривок Росії перед зимою, який спосіб поміняти монолітну і достатньо проєвропейську позицію Євросоюзу, який, ви бачите, не відступив навіть попри ризик холодної зими, навпаки, зайнявся питаннями забезпечення газом, питанням енергоефективності, замість того, щоб піти і приповзти до Путіна на колінах. Тому це інша історія, це не пропагандистська, психологічна, а це є просто корупція, яка багато років вже процвітає, коли вони наймають на роботу різних відставних політиків, Фійона, цього Шредера, там Гузенбауера, кого ще, з Австрії, Франції, Німеччини. І сформували вже там у Франції це фронт Ле Пен, в Німеччині це альтернатива для Німеччини і Лінке, є в них і в Чехії свої політичні філії. Тому от таким чином вони маніпулюють. Але ці партії, вони не мають вирішального впливу на політики європейських країн, окрім хіба що Орбана і його партії в Угорщині. Хоча там складніша теж історія, там не є просто політичний вплив, там є певна гра з сентиментами, комплексами, віруваннями угорського суспільства. Тобто складніше, ніж просто ІПСО. Ну, ми зараз не говоримо, якщо це не класичне ІПСО, а ми не можемо відкидати того факту, що російська пропаганда всередині європейських країн, вона теж буде намагатися розхитати суспільство. Незалежно від того, наскільки сильне політичне лобі вона там має. Та? От я про те, наскільки зможуть встояти та європейські суспільства на тлі того, що вони реально зараз цю зиму їм буде набагато складніше, ніж раніше. Ну, це, звичайно, питання до їхніх урядів, як вони готувалися цей час. З іншого боку, є деякі країни, де дуже серйозні проукраїнські настрої домінують, а деяких, де хитаються. От зона ризику – це, в першу чергу, Італія для нас, тому що там уряд іде відставку, ви знаєте, і ризик є приходу ізоляціоністських, навіть не стільки проросійських сил, скільки таких, які будуть домінувати, щоб не менше думати про країни, які не входять в Євросоюз, менше думати про Україну, більше думати про справи в самій Італії.
не бачу таких ризиків в інших якихось таких масштабних проявах. В Італії він присутній. Можливо, Чеська Республіка, хоча там завжди були багато проросійських настроїв, були багато російських грошей, але все одно політика Чехії, вона дуже залежить від позиції США, від позиції Брюсселя. І я не думаю, що Чехія зможе вийти на якесь окреме бачення цієї ситуації. Думаю, що вони все одно будуть дотримуватися загальної політики Брюсселя. Урсули фон дер Ляєн і Шарля Мішель. Ну, а взагалі, наскільки в Європі є розуміння того, що ці величезні та величезна пропаганда, це ж не просто тільки пропаганда, щоб розхитати всередині суспільства. А вони їх фактично заборонили, ці канали російського впливу. Там немає такого серйозного впливу саме за рахунок російської пропаганди. Є вплив інший, гібридний, саме через інтеграцію в політику. Наприклад, в Італії ж нема Russia Today, але вони беруть інтерв'ю то у Лаврова, то у Соловйова. Тобто вони більш лояльні до Росії загалом, скажімо. А вони більш лояльні загалом, тому що там багато російських фінансових інтересів, намагання там італійської Ені будувати з Газпромом спільні проекти і так далі. Тому це складніше, ніж просто пропагандистська війна там або Russia Today. Воно не так війни не працює, воно більш пов'язане саме з появою в Італії грошей російського походження, російських корпорацій, які інтегруються з італійськими корпораціями, залежність від російського газу. От в чому причина. Якщо говорити не тільки про Італію, чи є усвідомлення в Європі того, що цілі Москви, вони далеко виходять за межі України і що вони не обмежуються пропагандою? Я про це. Оцей експорт хаус, який намагається Москва зараз запровадити в Європу, чи він спрацює? Чи до нього готові? Ось так. Я думаю, що не спрацює, але думаю, що намагання будуть тривати і далі. І, знаєте, якби не було Європейського Союзу, як унікального об'єднання країн, якби не було цей проект реалізовано за останні 30-ліття, а країни далі б існували як з окремими валютами, з окремим візовим режимом кожна країна, не було спільного ринку, можливо, вдалося. Зараз, коли все спільно, все-таки роль Брюсселя важлива і роль великих країн, важлива Франції і Німеччини. А і там, слава Богу, нам вдається приймати український інтерес дуже високо завдяки президенту, завдяки роботі Офісу президента, завдяки тому, що постійно є контакти на політичному рівні з журналістами цих країн, з інституціями науковими, дослідними, аналітичними, з бізнес-колами цих країн. Тому я думаю, намагання будуть безрезультативні. Давайте не будемо панікувати. Ми не панікуємо, але ми маємо бути готові. Ми розуміємо, що від цього інструменту росіяни ніколи не відмовляться. Та і те, що вони там, наприклад, в Сполучених Штатах просувають одні наративи, а в Європі інші на свою аудиторію треті. Якщо говорити зараз, за 6 місяців війни, чи взагалі змінилися ці наративи, чим саме вони намагаються вплинути, наприклад, на західну аудиторію? Ну, тут багато різних рівнів, розумієте. Якщо мова йде про якусь історію на кшталт Бучі, де Росія відверто причетна до вбивств масового характеру, вони не можуть, наприклад, просто сказати «це не ми». Вони починають закидати альтернативні версії, фейкові версії, але таким чином посилають в мізок європейця сигнал, що правду ми ніколи не дізнаємося, тому просто не довіряйте версії українців. Вони свою версію не захищають, вони просто підривають довіру до версії здравого глузду та історичної істини. Якщо мова заходить про якісь більш там глобальні речі, то там, звичайно, вони намагаються через економічний вплив, через своїх агентів в політиці цих країн впливати. Повторюся, намагання будуть, але будуть безрезультатні. Що стосується української аудиторії, ви згадали про те, що неефективна російська пропаганда тут, але ніхто не відміняв цей принцип 60/40. Дуже багато зараз YouTube-каналів незрозумілих, чесно кажучи, дуже багато телеграм-каналів, які нібито під гаслами патріотизму, всі такі жовто-блакитні, але просувають, можливо, це мені як журналісту очевидно, що робляться вкиди, та які мають на меті певну мету. А які сьогодні такі, так би мовити, кейси, наративи для того, щоб розхитати українське суспільство, вкидує сюди Кремль? Ви знаєте, повторюсь, я не бачу ризиків для українського внутрішнього ринку з боку російської пропаганди. В нас є спільний телемарафон, який зараз фактично є інструментом нашої інформаційної війни. Це дуже добре, що він у нас є, тому що під час активних військових дій обмежуються певні права і певні режими, які існують в звичайних ситуаціях. Тобто, згадайте Другу світову війну, так само Велика Британія, яка була кузнею європейської демократії, де виникли перші парламенти в нашій частині світу, під час війни теж діяло обмеження на поширення інформації і так далі. Тому в нас достатньо ще ліберальний
спосіб модерування інформаційного потоку, але ці обмеження вони даються знаки, тому російська пропаганда не просачується в наш інформаційний простір, саме завдяки, що існує така площадка, як телемарафон національний. Що стосується YouTube-каналів, телеграм-каналів, я не вважаю їх визначальним. Він присутній, але він впливає на 5, можливо, відсотків, 10% суспільства. Все-таки телебачення залишається головним джерелом інформації. Плюс і в YouTube, і в телеграм-каналі дуже багато і патріотичного контенту. Не треба недооцінювати вплив TikTok-а. Можете сміятися чи ні, але під час активних військових дій саме TikTok стає для багатьох контентом споживання візуальної інформації, тобто коротких відео про війну. І тут теж російська пропаганда не може пробити цю нашу інформаційну політику, яку проводить держава. Я достатньо спокійний за внутрішній ринок України інформаційного споживання на найближчий час. Чому, на вашу думку, так активно підхоплюють вкиди, які робляться, зокрема, що нібито жінок із 1 жовтня, та загальна мобілізація, і вони не можуть виїжджати в Україну? Ну, це те перше, що приходить на думку. Друге, це сварка Зеленського і Залужного, те, що активно намагаються просувати деякі та персони, і в Україні розуміємо, що за Парєбріка теж йдуть ці наративи. Чому українське суспільство все-таки реагує на такі вкиди? А тут я бачу причину інша. Тут не треба Росія, тут є внутрішні діячі, які цю тему підхоплюють для того, щоб якось підірвати довіру до влади і собі знайти місце в політиці. Я думаю, що треба дивитися туди, от, в напрямку попередніх президентів, шукати там їхні бажання і комплекси, їхніх політичних однодумців, ботаферми, їхні інформаційні середовища. Оце головні на сьогоднішній день качелі вони влаштовують внутрішні. Ну, є гріх, скажімо так, теж переоцінювати їхній вплив, він є не такий критичний. Історія все розставить на свої місця, тим більше, ну, мені здається, час цих політиків минув. Вони собі підписали приговор історичний, коли займалися корупцією, перебуваючи на посадах в попередніх каденціях. І зараз намагання повернутися, вони виглядають жалюгідно. Після війни політичний ландшафт України дуже серйозно зміниться, і в тих діячів майже немає шансів на майбутнє. Тому вони зараз це роблять, розхитують суспільство, в принципі, в нас вразливо до різних інформаційних таких вкидів внутрішнього походження. Але при грамотному підході влади це можна нівелювати, я сподіваюся, воно буде нівельовано. Ну, ми трошки згадали на початку про місію МАГАТЕ, знов таки, це тема, що... Дозвольте, це буде останнє запитання, бо мені треба буде йти. Так, останнє запитання, дуже коротко. Залишається два спостерігача місії, вони знаходяться в оточенні Росатому, в оточенні російських пропагандистів, і завтра маємо почути звіт від Гросі. Чи варто нам від цього звіту чекати якоїсь об'єктивно корисної для нас інформації? Питання не в тому, що варто нам чекати чи не чекати. Ця позиція вона буде викладена, і нам треба, щоб, скажімо, з наслідками поширення цієї позиції ми працювали. Тому що все-таки міжнародна організація, мандат міжнародної організації – це на сьогоднішній день один з джерел, скажімо так, репутації. От ця репутація достатньо буде висока для споживачів в світі. І нам треба бути готовим з тим звітом, який вони дадуть, працювати надалі. Ми на цей звіт, за великим рахунком, вже попливати не можемо, але можемо попливати з те, що робити далі, після того, як ця інформація буде оприлюднена. Не треба, я б сказав так, перегинати палець, коли ми говоримо все-таки про міжнародні організації, тому що інших міжнародних організацій у нас сьогоднішній не існує. Треба працювати з тим, що буде на виході вже в тому звіті, який на сьогоднішній день фактично написаний, тому що, ну, якщо звіт завтра, то сьогодні він вже написаний, тож ви розумієте. Тому так, тем, скажімо так, для роботи на інформаційному полі дуже багато, але там впадати в фонічні якісь настрої і казати, що все пропало, я б теж не радий. На цьому дозвольте попрощатися. Ми так і не робимо. Та, дякую вам, Сергію. Сергій Лещенко, радник голови Офісу Президента, був з нами на прямому зв'язку.